Слава Україні, пані та панове! Триває наш проєкт «Проти англізм». Сьогодні новоанглізм в нашій мові особливий. Та, зрештою, як і більшість протианглізмів, про які ми з вами говоримо. Натрапила я на цей протианглізм, звісно, що в засобах масової інформації, зокрема в нашому інтернет-павутинні, в одному реченні. Речення звучить так. Популярна інфлюенсер з Івано-Франківська відмовилася, вирішила ігнорувати закон та не дотримуватися самоізоляції після поїздки за кордон і відмовилася здавати тест на ковід. Цю особу назвали популярною інфлюенсером. Добре, що не доліпили тоді туди фемінітивний суфікс «к», де ліплять «де треба» і «де не треба». Отже, коли я почула, що якась відома інфлюенсер щось там не зробила, у мене виникла відразу асоціація з латинським словом «інфлюенса», тобто «грипа». Ми, на жаль, у нашій сучасній мові вживаємо слово «грип» у чоловічому роді, хоч первісно у нашій мові це слово було із закінченням «а», «грипа», за аналогією до «зала», «класа», «лампа», «оаза», «генеза» і так далі. Отже, ця моя асоціація абсолютно не випадкова, тому що за своїм походженням це слово латинське, і в латинській мові «інфлуо» означає «уливаюся», «проникаю» і «поширююся». Якщо воно було в латинській, то воно, звичайно, є в італійській, а в англійській мові на сьогодні, кажуть, є 70% слів з латинськими основами. То чи існує якийсь зв'язок, шановне панство, між грипою, інфлюенсою та тою популярною з Івано-Франківська, яку хтось із наших інтернет-писак обізвав як інфлюенсер? Спробуємо для себе це з'ясувати. Що ж означає це слово в англійській мові? Бо що воно означає в латинській і в італійській, ми вже з'ясували. В англійській мові це іменник із суфіксом «r». Що означає суфікс «r»? Суфікс «r» означає назву діяча, або ще кажуть агентив. Ну, на зразок там муляр, столяр, маляр, ювіляр, міксер, а також предмет, який щось, з допомогою якого ви дієте. Отже, базуючись на латинській основі, в англійській мові це слово означає перше значення – джерело впливу. Друге значення – впливова людина. Лідер суспільної думки. Наш видатний український мовознавець, на жаль, нещодавно відійшов у вічність, Олександр Пономарів не рекомендує вживати цього слова «інфлюенсер». Крім слів «впливова людина», крім словосполуки «лідер суспільної думки», Олександр Данилович пропонує дуже цікавий новотвір, власний новотвір. І я думаю, що цей новотвір має право на життя. Отже, як він звучить? Впливовець. Від слова «впливовий». Наголошую, що Олександр Пономарів пропонує цей новотвір поряд із такими словосполуками, як «впливова людина» і «лідер думки». Звісно, що мене дуже зацікавило, у чому ж полягає впливовість цієї особи з Івано-Франківська. І ось вирішила я подивитися відео з цією так званою інфлюенсером. Я зробила над собою неабиякі зусилля. Відео тривало аж 46 секунд. І знаєте, що я почула в цьому відео? За 46 секунд я почула щонайменше 7 різноструктурних помилок вже на рівні не англоварваризмів, а на рівні суржика з московської мови. Отже, та, що інфлюенсер каже, нас поставлять на щотчик замість лічильник, а ви візьміть і виключіть геолокацію замість
вимкніть, бо виключити можна когось зі списку. Порушення моїх прав. Це порушення наших прав, а в тому контексті не прав, а порушення правил чогось там, але жодною мірою не прав. Далі. Не знали, що іменно робити. Замість що саме. А далі я вже навіть і не називаю тих помилок. Ось такі у нас інфлюенсери. І ось цю маленьку людиночку, яка за 46 секунд зробила щонайменше 7 різноструктурних помилок в українській мові, називають інфлюенсером, себто впливовою людиною, себто лідером суспільної думки, себто впливовцем. Отже, шановне панство, що я собі подумала? Та я собі подумала, що здоров'я у нас не шириться, а от хвороба у нас шириться. І хвороба інфлюенса шириться зокрема. То я вам бажаю мати справу зі здоровими людьми, а не з хворими. І називати їх так, як кажуть закони нашої мови. Впливові люди, шукайте їх. Впливовці, вони прийдуть до вас тоді, коли ви самі станете впливовими. Але не будьте заразними на бридку хворобу, мовну. І не важить, чи це суржик англійський, чи це суржик московський. Це однаково хвороба. Отже, здоров'я вам усім, а не інфлюенси і інфлюенсерів. До зустрічі в наступному протианглізмі. Підписуйтеся на наш новий YouTube-канал. Будемо раді і вдячні за співпрацю. Я чекаю на ваші рекомендації про новоанглізми, які треба заступити нашою питомою українською лексикою. Ми багаті, ми щедротно багаті на своє.